Харків Regional Film Commission, і сьогодні у нас сюжет, для якого є певний привід. Тому що весь час ми розповідаємо вам про якісь військові, воєнні події, які обумовлюють наші сюжети, наші історії, а сьогодні зовсім інша історія. Справа в тому, що ще Черчилль під час Другої світової війни сказав, що ми ж боремося не за територію, ми боремося за свою культуру. І взагалі, яка може бути культура чи культурні події під час війни? Але я хочу сказати, що ще десь через 3 тижні, 4 тижні після початку війни в Харкові вже почали відбуватися певні культурні події, лекції, якісь обговорення. Вони були таємні, тобто це була лише дуже така невелика кількість людей, які збиралися в бомбосховищах і щось таке обговорили вже на післяпереможну добу часу. Але сьогодні, 21 травня, в Харкові чергова ніч музеїв. Ніч музеїв проходить вдень з 12 по 21 годину, тому що після цього комендантська година, але все ж таки відбувається ця культурна подія, і ми вирішили розповісти вам про неї. Час війни в місті продовжується життя, якщо відбуваються певні якісь культурні акції. Хоча це виглядає дивним, але перші культурні акції в Харкові проходили вже через 3-4 тижні після початку війни. Але сьогодні, 21 травня, взагалі це, ну, чомусь знакова подія, тому що кожну весну, кожен рік в Харкові відбувається Ніч музеїв. І здавалося б, яка може бути ніч музеїв, коли є закон про комендантську годину, коли взагалі йде війна, і нічого для Харкова, так зовсім для Харкова нічого не змінилося. Але сьогодні почалася ніч музеїв, і ми зустріли там, де вона проходила, у Єрмілу в центрі, різних відомих Харкові культурних діячів. Наприклад, мого друга, приятеля ще з довоєнного часу, Олександра Савчука, видавця. Взагалі це такий хештег. Олександр Савчук, видавець. Так, Саша? Так, привіт. Дякую. Я тобі хотів спитати, декілька питань задати. Ну, по-перше, всі, хто зараз зустрічаються після цього періоду, після там 2-3 місяців від початку війни, вони питають, ти як? Угу. Ти як? Ну, очевидно, як усіх, перші тижні це волонтерство, незрозумілі ситуації, як і що буде. От. Але десь от через місяць-півтора з'являється відчуття, що ну, в даній нашій ситуації, коли більш-менш Харків був відстояний, що необхідно займатися тим, чим ми найкраще вміємо. Все одно ми до цього повертаємося і розуміємо, що якщо робота до війни – це було твоїм покликанням, то ти маєш ними займатися, і займатися тим, чим ти найбільш, в чому ти найбільш результативний. І це і психологічна потреба, і виявляється, що і, скажімо, наші читачі скучили вже за виданнями, і наш сайт стояв на паузі. Давай я поясню, хто ти такий, тому що хтось не знає, які читачі, про що йде мова. Це дуже відоме видавництво, таке специфічне, нішове, як то кажуть, видавництво, тому що Олександр весь час займається виданням, перевиданням і взагалі втіленням таких унікальних видавничих проєктів з української історії, з українознавства, з різних таких галузей. І це, ну, серед не лише харківських, взагалі українських видавців, це особлива людина. Наклади бувають не дуже великими, але кожне примірне кожного такого накладу – це подія і на форумах видавців, і взагалі у видавничної справи в Україні. І зараз це воно має, на мій погляд, особливий такий наголос, вся справа, якою займається Олександр. Дякую. Що відбувається зараз? Ну, зараз знову з'являється читач. І дзвінки читачам приблизно виглядають так. Добрий день, ви 23 лютого робили замовлення. І читач, вау, не може бути, да, ви пам'ятаєте, так, будь ласка, пришліть книжку. Тобто це така емоція, і розумієш, що і ти потрібен комусь, і безпосередньо люди можуть підтримати твою роботу, тому що всі ми зараз в питанні і заробітку, і взагалі продовження, можливості продовження своєї роботи. От, тому це дуже приємні відчуття, і те, що сьогодні відбувається, це теж дуже важливо, завдяки літературному музею, завдяки Єрмілов центру і завдяки нашому
університету, які підтримують такі проекти. Да, це не ніч в музеях, а день в музеях, але головне, що ми хочемо психологічно повернутися до тих звичного ладу життя, які у нас був до війни. Приміщення Єрмілов-центру, де 22 лютого, за два дні до початку війни, за день до початку війни, відкрилася оця виставка. Виставка відомого харківського художника, скульптора Олега Калашника. І весь час ця виставка, яка має такий мілітарний, на перший погляд, характер, висить, не змінює свої експозиції, тут, у Єрмілові центрі. Спочатку, перші тижні, тут було бомбосховище, потім тут не було світла, і весь час виставка не змінювала своє місце експозиції. І є якась така певна кульбіт історії, тому що коли почалась відтворюватися, відроджуватися культурне життя в місті, виставка ця залишається тут, у приміщенні Єрмілова центру. Вона триває весь час, доки триває війна. То моя сама триваліша виставка. Дякую Російській Федерації за тривалість виставки. Та, от до дупи їх. Тому я хочу показати такі дві знакові книжки для мене. Це перший том спогадів Юрія Шевельова. Йдеться про його описи в німецькій окупації міста. І якраз от тепер це стає набагато більше зрозумілим. Слава Богу, у нас не так все було, але загальні відчуття подібні. І така також книжка, до якої ми повертаємося постійно, Дмитро Іванович Багалій, «Історія Слобідської України». І це теж книжка стає для багатьох людей настільною, тому що ми трошки краще починаємо розуміти нашу історію, починаючи з 17 століття, коли залюднювалася Слобожанщина. І, власне, краще починаємо розуміти нашого сусіда. Ідеологія народа богоносця, який має всіх навчити, які, власне, тотожні. Заудриться осінь, затріпоче тіло в перечутті зимових холодів. Зів'яне весною вимір'я на серце. Не знайти, не знати йому більше весняних вогнів. Замкнуться, забуті в кригу кохання вуста. І забиті на місяць на роздоріжжі одинокий пес. Це ж я. Замість хліба, голодний, буде їсти в цю зиму. Стурбати увесь. Якась культурна подія, наприклад, ніч музеїв, це ще можливість побачити тих людей, яких ти чи не бачив під час війни і тут зустрів, або бачив під час війни і все одне треба спитати перш за все, як справи. Як ви? Як ви? Я чудово, ти як? Нормально. Нормально. Сьогодні під час ночі музеїв, що ти тут робиш? Я, знову ж таки, користуюсь випадком для того, щоб всіх побачити. І тема... Мені взагалі дуже приємно, що в Харкові відбувається це культурне життя. Ми всі знаємо, що хто в Харкові волонтерить,
поети, художники, музиканти, письменники. Це такі, мені здається, зараз головний шар найактивніший в місті. Міські божевільні. Ну, можна і так назвати, але вони роблять дуже важливу справу зараз, дають місту жити. І завдяки якраз постійній оцій волонтерській роботі люди повертаються, хоча я проти цього, щоб люди повертались, у нас ще неспокійно. Але дуже хочеться, щоб місто оживало. І сьогоднішня культурна подія теж доводить те, що ми живемо. Тут є кілька включень з іншими містами. Україна має знати, що відбувається в Харкові, що в нас відбуваються культурні події. Тиждень тому був прекрасний концерт, да? Рок-фестиваль. І зараз там іде цікава дискусія на тему там кінопада. Да, наскільки можлива зараз і наскільки вірна взагалі там в своєму контексті російська література і російська культура. Поки що, відверто скажу, для мене ця тема не актуальна. Мені здається, що в нас купа інших питань, з якими нам треба розбиратися. Потім колись на спокійне поговоримо. Просто треба її зараз відсунути в бік. Але, тим не менше, люди культури постійно цим питанням задаються, і вони мають право про це говорити, і люди мають право про це чути. Тому ми рухаємось далі. Тобто, якщо такий підсумок відповіді, ти тут не по роботі, ти тут для душі. В тому числі, але як в даному випадку репортерка медіагрупи «Не кипіло», ми теж працюємо, знімаємо, фотографуємо. І в цьому сенсі ця подія має бути висвітлена. На завершення я ще хочу сказати, що якщо на такій культурній події у травні 22-го року у Харкові на Нічі музеїв можна побачити Олександра Савчука, і руки в нього не порожні, а з книжками, значить, потроху нормальне життя в місто вертається. Дякую тобі, Савчук.